Ну, не сам. Оксана Волнович, міністерка соціальної політики, гостя нашої розмовної студії. Пані Оксано, вітаю. Вітаю. Пані Оксано, очевидно, що коли ми говоримо про соціальну політику, зараз топ-тема – це індексація пенсії, але про неї вже стільки розказано, стільки написано, що я залишу це колегам. Є інша тема, вона мені видається не менш важливою зараз і трошки дивною. Мова йде про реабілітацію наших військовослужбових і протезування їхнє. Для мене, чесно кажучи, свого часу стало відкриттям, що питаннями протезів, ортезів для наших військовослужбовців займається не Міністерство охорони здоров'я, а Міністерство соціальної політики. І зараз ви починаєте інтенсифікувати цей процес, так. І будуть якісь зміни. Коротко поясніть, будь ласка, в чому суть цих змін? Дякую за запитання. Справді, питання і реабілітації, і протезування виходить на перший план. У нас збільшується кількість людей, які втрачають кінцівки, і ми мусимо реагувати і на те, хто ці люди, і на їх функціонал, і на те, що їм потрібно реабілітуватись і повертатись в соціум набагато швидше, ніж це було раніше. Тож весь механізм оцієї реабілітації пробуємо перезав'язати по-новому. Як відбувалося зазвичай? Людина потрапляла в лікарню, ну, припускаємо, із травмою побутовою або в результаті хвороби, там цукровий діабет дуже часто забирає в людей кінцівки. Лікувалась, втрачала кінцівку, лікувалась, виписували її додому. Потім вона зверталась на МСЕК, отримувала ступінь інвалідності, і медико-соціальна експертна комісія прописувала, що їй там потрібен протез і ще якісь інші допоміжні засоби. І тоді людина через управління соцзахисту зверталася, шукала те підприємство, яке їй виготовить відповідний протез, зверталася, зв'язувалася, там заповнювалися спеціальні заявки і вже ще проходила реабілітацію на тому підприємстві, їй підбирали відповідний протез, і це все займало практично рік часу. Надзвичайно довго для теперішніх реалій і для теперішніх наших військових, які втрачають своє функціонування. Тож ми перше, що зробили, відмовились повністю від статусу інвалідності. Немає потреби звертатись на МСЕК для того, щоб отримати свій протез. Достатньо тільки, щоб був висновок лікарсько-консультативної комісії, ВЛК військово-лікарської комісії чи мультидисциплінарної команди в тому реабілітаційному закладі, в якому вона створена. Це є підставою для того, щоб цей протез надати. Друга особливість, яка стосується військовослужбовців, це можливість отримати кращі складові до протезу. Тобто, якщо людині, звичайно, розраховують протез в рамках, там, умовно, 200 тисяч, і це будуть середньої вартості складові протезу, то для військових ми можемо помножити цю вартість на 3 і закупити такі ж складові, але, наприклад, кращих виробників, кращих брендів, трохи більшого функціоналу. Тут важливо, це стосується саме військовослужбовців. Це стосується саме військовослужбовців. Тобто, умовно, тоді множиться оця максимальна ціна на 3? На 3, так. Що військовим треба для цього? Теж якесь спрощення документів відбулося? Так, наразі їм потрібно було для того, щоб отримати таке здорожчання протезу, або документ про те, що він учасник бойових дій, або документ про те, що він здійснював захист батьківщини з довідкою від командира про те, що травма була отримана там в бою. Ми розуміємо, що з цією довідкою всі вже побачили по різних засобах масової інформації, виникають проблеми, бо не завжди вчасно через цю паперову поки бюрократію в обороні, ми можемо її отримати. І ми зараз готуємо наші зміни до підзаконних документів. Просто забираємо цю довідку, буде достатньо самого статусу військовослужбовця. І тоді... Військовий квиток, фактично. Так, військовий квиток про те, що ця людина на дійсній військовій службі отримала таку травму і все. Куди звертатися? Ми хочемо, щоб, власне, військовий нікуди не звертався, тож робимо ще одну зміну, коли наших соціальних працівників і відповідальних, бо гроші на протези виділяють працівники Фонду соціального захисту осіб з інвалідністю, який підпорядкований Міністерству соціальної політики. Так от, до мультидисциплінарної команди, яка буде в реабілітаційному відділенні і буде реабілітувати військового, долучається соціальний працівник, який оплачується поки що за донорські кошти. І ми вже 17 разом з МОЗом таких перших закладів визначили, де такі працівники будуть працювати. Або оплачується самим закладом, якщо заклад найняв соціального працівника. Яка роль соціального працівника? Супроводити військового. Оформити, допомогти відповідні заявки, розказати, які є виробники протезів на ринку, розказати деталі, як відбувається протезування, запросити
того виробника, якого людина собі обере для попередніх консультацій. Допомогти передати відповідні заявки на фонд, зв'язати з фондом. Також ми зобов'язуємо фахівців фонду виїжджати в ті заклади для таких безпосередніх консультацій, щоб людині не треба було нікуди звертатися, а безпосередньо в лікарні вона могла написати заяву на протезування і вже зразу укласти угоду із протезистом, який буде туди ж в лікарню, в реабілітаційне відділення приїжджати, вчити цю людину, формувати культю, тому що має бути правильно ще сформована культя, вона має добре загоїтись, там не має бути таких зарубцьованих швів і все інше, бо потім людині буде важко з цим. Понятно. І підібрати протез. Ну, це все звучить майже фантастично, я б сказав, в нинішніх наших умовах. А це вже функціонує, воно так і працює, чи ви тільки прагнете цю систему? В окремих реабілітаційних закладах вже функціонує. Вже є, там є тренувальні протези, на яких наші. А в яких? Можете сказати? Наш реабілітаційний центр Галичина вже має повністю... Це... У Львові. Так. Повністю набір і соціального працівника, і там працюють ортезисти, і там є тренувальні протези. Є ще деякі комунальні заклади, які вже теж підтягують своїх протезистів. І я думаю, що з кінця березня, тобто з квітня, це вже буде в цих 17 закладах. Я не буду їх розголошувати з мотивів безпеки, але в лікарі і маршрути пацієнта будуть спрямовані таким чином, що ці люди наші, які потребують протезування, потраплятимуть саме в ті заклади. Гроші для цього є, тому що ну, от інтенсифікація необхідності протезування викликана, звичайно, війною. Ми подвоїли наш бюджет на протези на цей рік. Минулого року це було 1,6 мільярда, зараз це майже 3 мільярди. Я сподіваюся, що точно їх вистачить. Крім того, ми опрацювали і створили, у нас є національний, в Національному банку гуманітарний рахунок. І один з напрямків використання коштів з цього гуманітарного рахунку – це теж на протези. Для чого? Бо я себе таким чином страхую, бо є дуже дороговартісні протези, якщо це стосується верхніх кінцівок. Чесно, не всі ці протези потрібні. Не всі можуть ними користуватися. Не для всіх вони зручні. Але ми хочемо забезпечити нашим громадянам максимальну можливість, особливо військовослужбовцям. Тож окремі дороговартісні протези будемо закуповувати за кошти цього гуманітарного рахунку. І ми вже ведемо перемовини з міжнародними донорами, з нашими громадами за кордоном, які готові підтримувати наших військових для закупівлі найдорожчих протезів, які тільки є в лінійці, що сьогодні постачається в світі. Хочу сказати, що наші протези відповідають абсолютно всім параметрам, які забезпечуються в інших країнах. Пані Оксано, я якось цікавився цим протезуванням, і для мене, як для людини нової у цьому світі, виявилося багато несподіваного. Я то собі як уявляв, що ну, береш протез, прилаштовують за розміром, і ти ним користуєшся. Виявилося, що це ні. Що це треба спочатку звичайний, звичайнісінький, фактично дерев'яний протез. Потім треба його підлаштовувати, людина звикає. Це все ну, дуже тривалий час. І штука навіть не в тому, щоб цей протез поставити. Потім штука його обслуговувати впродовж тривалого часу. Потім його міняють. Коли мова йде про дітей, то там взагалі щороку, через те, що дитина росте, щороку треба новий протез. Ви берете, як Міністерство соціальної політики, на себе зобов'язання і оцього умовно-сервісного обслуговування? Саме так. Тобто це буде розтягнуто в часі, чи далі людина сама? На все життя. Це, так би мовити, дружба на все життя, особливо з протезистом. Тому, власне, ми завжди говоримо про те, якщо людина обирає, де йому протезуватись, звісно, сьогодні відкриті всі можливості. І є окремі випадки, коли варто протезуватись за кордоном, коли, наприклад, наші фахівці там дуже суперскладний випадок не можуть самостійно запротезувати, або десь за кордоном це буде зроблено краще. Але практично всі нижні протези, всі види нижніх протезів в нас прекрасно протезуються. Нижні – це для ніг? Для ніг, так, розумію, так. А з верхніми і тоді? Те саме стосується верхніх кінцівок. Зараз ми працюємо для того, щоб збільшити кількість фахівців, бо в мирний час більше протезів припадає на нижні кінцівки. В час війни ми побачили, що збільшується кількість потреби в верхніх кінцівках. І тому в нас було декілька фахівців, причому зразу зверну увагу, фахівців, які мають сертифікати Міжнародної організації протезування і ортезування. Вони володіють всіма техніками, в тому числі встановленням біонічної руки. Вони можуть це робити і немає проблем з тим, щоб це поставити. Але ми все одно
домовляємося практично з усіма міжнародними закладами, де є фахівці, де навчають протезуванню, щоб підвищувати навики наших фахівців, щоб додавати їм нових компетенцій, щоб вони могли встановлювати нашим людям, нашим військовим найкращі, найсучасніші, найсервісніші протези. Тож я закликаю в Україні протезуватись. Чому? Тому що ви завжди будете на зв'язку з своїм протезистом, ви завжди зможете отримати від нього консультацію і підтримку. Треба буде підганяти під розмір оцей культ-приймач. І це саме те, що виготовляє протезист. Бо все інше – це типові деталі, які закуповують в відомих виробників наші протезисти, що в Україні, що за кордоном це відбувається. І є декілька фірм в світі всього, які ці складові виготовляють. От Обоко, Кур, ще там декілька. Тобто їх не так багато. І вони всі продаються, як пазлики, що складаються. А єдине індивідуальне – це культ-приймач. І його треба часто підганяти. Бо людина худне, поправляється, і це все дуже індивідуально. Пані Оксана, у вас є приблизні хоча б розрахунки, скільки людей потребують зараз протезування в Україні? Ми не розголошуємо цих даних. Так, до нас звертаються, але ми планово погашаємо всі заявки. Сьогодні немає підстав для того, щоб говорити, що... Я не тому, що так якось військова таємниця, хоча не думаю, що це військова таємниця, бо це загальна цифра і цивільних, і військових може бути. Я до того, чи ці 17 центрів, про які ви казали, зможуть впоратися з запитом. І звідси виникає таке запитання. От ви назвали, є центр Галичина. Так. Умовно, так? Чи можуть, наприклад, до нього звернутися люди з областей, де зараз немає такого центру? Так. От, ну, Галичина – це ж умовно три області – Франківська, Тернопільська і Львівська. Якщо цей центр умовно у Львові, то чи можуть з Франківщини приїхати? Абсолютно можуть. Сьогодні наш центр уклав угоду з Національною службою здоров'я. Він працює за програмою медичних гарантій, обслуговує всіх громадян, незалежно від територіального місця проживання, які потребують реабілітації за висновком лікаря. Тож, без проблем можуть звертатися абсолютно всі. А де все-таки тут роль Міністерства охорони здоров'я? Міністерство охорони здоров'я забезпечує лікування і реабілітацію в фізичного реабілітолога. Тому що треба ж контрактуру забрати, наприклад, з ноги чи з руки. Це коли спас з м'язів розробляти. Треба сформувати, знову ж таки, заживлення рани. Треба вертикалізувати людину, допомогти йому баланс знайти, допомогти відчути, ну, як правильно рухатися. Це роблять реабілітологи. Тобто ви займаєтеся оцією матеріальною частиною протезу і організацією самого процесу, а вже лікувальну методику – це так, лікувальна – це Міністерство охорони здоров'я. І воно до недавнього часу було розірвано, а зараз ми просто намагаємося це поєднати в одному закладі, для того, щоб пацієнту було зручно і в рази швидше. Бо ми хочемо, щоб кожен наш військовий повертався до активного соціального життя максимально швидко. На цей рік, ви сказали, плануєте вдвічі збільшити бюджет. А є шанси, що і через рік, що це буде далі так тривати? Так і прийдеться робити, тому що ми ж розуміємо, що протез створюється, якщо ці перші протези будуть. Знову ж таки, справді, вони будуть простіші. І знову ж таки, не переживайте, якщо вам спочатку говорять, що ваш протез не має великих функціональностей. Це не тому, що ми не хочемо вам надати цей функціонал. Кожній людині, кожному військовому буде забезпечено максимальне функціонування, яке він тільки захоче. Але спочатку людині потрібно привикнути до якихось простих функцій. Це приблизно так, як навчитись їхати на велосипеді, на простому, бо ти зразу на гірському не поїдеш з восьмома переключателями швидкості, воно не потрібно. І так само на протезі. Треба привикнути, треба балансувати, треба навчитись ходити по рівній поверхні, по якійсь поверхні, яка є з камінчиками. Коли вже людина добре відчуває цей протез, вона готова освоювати щось більше для бігу, там, для плавання, для якихось тренувань. Хтось може це швидше робити, хтось може це і повільніше, довше робити. Кожен буде індивідуально мати свій час. І оцінювати ми будемо цю потребу за висновком МКФ, за оцінкою якраз реабілітолога. Коли він бачить спроможність людини, важливо підібрати людині те, з чим вона буде себе комфортно почувати. Мені відкрили ще раз очі. Оце все дійство, і хочеться вірити, що так і буде. Ми дуже цього прагнемо. Ви на початку великого шляху поки що, так, але хочеться вірити, що цей шлях призведе до хорошого результату. Дякую, пані Оксано, що ви знайшли можливість до нас долучитися. Дякую прямо навіть вам не дистанційно, а в студії. Оксана Жолнович, міністерка соціальної політики України, була з нами в студії марафону «Єдині новини», а буквально